Я відео знімаю. А ти відео знімаєш? Маленький, маленький. Що, угрожає? Ну а що ми робити? Бідний думає, що ми його... Блін, його роздали, ти що? Так, зараз будемо вбирати. Ой, як таку смішну штуку в небо запускають? Вертольот на управлінні. Ага. І він дуже смішний і неправильно літає. Не з хвостом. А його вітром здуває, його вітром здуває. Да, но просто кусается.